України і Росії знову черга з вантажівок. Цього разу затори на прикордонному пункті у Чернігівській області. Біля пункту пропуску Сеньківка фури почали скупчуватися ще на вихідних. Наразі їх там більше сотні. У ситуації розбиралася Катерина Полякова. Катю, добрий день. Чому цього разу вантажівки змушені стояти на кордоні? Доброго дня, Віталію. Одразу ж скажу, що за останню інформацію, яку нам вдалося дізнатися буквально перед самим випуском новин від українських прикордонників, що наразі 90 фур знаходяться перед пунктом пропуску Сеньківка, 30 зараз оформлюються і ще 100 стоїть на нейтральній території. І все через уповільнену роботу російських митників. А справа в тому, що потрапити на територію Російської Федерації віднедавна необхідно отримати так звану фінансову гарантію доставки багажу або ж страховку. Видають ці документи росіяни, і головна проблема процедури – швидкість. За годину, кажуть водії, обслуговують максимум одну вантажівку. Ну, черга змінилась, щоб не говорити. Заходиш на нейтралку, а потім йдеш туди, в Росію, через закривають і відкривають страховку. Далекобійникам до дискомфорту не звикати. Вони фактично живуть у своїх вантажівках. Головне – постійно рухатись вперед. А ось кількадобове перебування на кордоні для них – це вже справжня мука. Особливо дратує невизначеність. Нічого нічого добре. Що треба, як треба, зачем треба. Зазванюємося друг з другом. На одній границі одне робить, на другій – другої. На Екатеринівці взагалі заставляють ходити на Росію. Делать фингарантию, возвращаться на Украину, потом туда заезжать. Никто, никакой информации не будет. Рятують далекобійників від холоду та голоду місцеві мешканці. Жалісливі жіночки з прикордонних сіл носять водіям їжу у сумках. На допомогу шоферам прийшли і рятувальники. Поблизу пункту пропуску Сеньківка розгорнули два пункти обігріву. В цьому наметі створені всі умови для нормального проживання певний час. Є гарячий чай, теплі речі, ліжка для перепочинку. Цей намет буде працювати в цілодобовому режимі. Рятувальники обіцяють стояти біля кордону з наметом доти, доки не зникнуть черги. А от коли саме це станеться, наразі прогнозувати ніхто не береться. Віталію. Катю, дякую тобі. Це була Катерина Полякова. Вона дізнавалася про затори вантажного транспорту.